Мар'ївці не вщухають розмови про шокуючі події в селі. На одному з приватних подвір'їв знайшли забитими до смерті двох місцевих чоловіків. Всю ніч у будинку гриміло свято. Алкогольні напої, співи, сміх, а вранці знаходять двох мертвих чоловіків. Версія поліції – один забив іншого, а потім чомусь помер сам. Тож що це? Кривава доїль? Чи був хтось третій, кого поліція просто не хоче шукати? Це місце неймовірно кривавого злочину. Тут повсюди плями крові, адже один труп знайшли в будинку, інший на вулиці. Я утром зайшла, як мені позвонили, один лежав отам, отак от, а второй лежав от. Отак от і головою в карті. Усі в селі називають її бабою Люсею. Вона власниця зловіщого будинку, знана своєю гостинністю. Можна сказати, здає свій дім в оренду різним веселим компаніям. За символічну плату – чарочку горілки. Того дня до неї завітали чергові гості, але хазяйка божиться. Бійки чи, бодай, навіть шуму не чула, бо міцно спала. Ба більше, господиня вже й не пам'ятає, хто лишився в її домі. Я не знаю, як у них тут, що у них тут вийшло, бо я тут довго не сиділа. Що за компанія? Скільки людей? Бабця начебто не знає, але от вбитих знає точно. Сашко та Кирило – безробітні колишні зеки. Хтось з них приніс самопальної горілки і все довкола загуло. Вочевидь, міцний алкоголь і став каталізатором конфлікту. Пол Мар'ївки дармить самогон. А самогон, щоб продати? Треба зробити хороший, сахара туди, да? А так таблеток нафігачив туди всяких подяків. Яких вони вже там бросають? Хто говорить Дімідрову, хто говорить ще що так? На рано криваві наслідки шаленої гулянки бачило чи не усе село. Не повірите, але поліція буквально за хвилину розкрила подвійне вбивство. І такі висновки приголомшують. Сашко та Кирило почубилися і, увага, забили один одного до смерті. Під час розпиття спиртних напоїв між цими чоловіками виник конфлікт, в результаті чого сталася бійка та громадяни отримали травму. Через деякий час від отриманих тілесних ушкоджень обидва померли. Та люди, які бачили тіла у таку смертельну дуель, не вірять. Селяни упевнені, був третій учасник. Можливо, саме він і добивав п'яних чоловіків, а потім одному з загиблих ще й поклав у руку ніж. Один лежав коло віранди, з метр від віранди головою до вулиці. Голова вся була розбита, ну, в крові, руки в крові, і ножик лежав у руці. Ну, ножик був чистий, і рука не зажата була, ну, щоб ножик зажатий був. Ні, хорошо, якщо друг друга, один убив другого, другого хто убив? Що, то був третій? Цікаво, що в жодного загиблих ножових поранень немає, зате в обох розтрощені голови. Нині правоохоронці відправили тіла на експертизу. Жахливу розправу кваліфікували як навмисне вбивство. Та провадження, ймовірно, скоро закриють, бо фігуранти ж померли. А от пояснювати розбіжності і розплутувати загадки слідчим, ймовірно, вже не цікаво.